Вітаю, друзі, доброго ранку. Як там наша Тернопільщина? Бо тут на Донеччині вже прийшло літо, не те, що весна. Це відео український захисник, тернополянин Олег Барна, опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці цьогоріч, 31 березня. Чоловік був бійцем 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, також народним депутатом України 8-го скликання. А вже 17 квітня, під час виконання бойового завдання на Донеччині, він загинув. Друг загиблого Віктор Шумада каже, з Олегом були знайомі з 2005 року. Олег завжди був правдолюб і борець за правду. Це його була така головна риса характеру. І починаючи там його біографії ще там з 1990 року, коли почались перші паростки незалежності, коли почались перші протести, він завжди був на цих протестах першим, починаючи там від революції на граніті, закінчуючи помаранчевою революцією гідності. Він завжди був на передовій. І так само, коли виникла така ситуація, що країна-агресор, сусідня країна напала на Україну ще в 2014 році, та й минулого року він також перший завжди зголосився, пішов служити до Збройних сил України. Чому пішов воювати з початком повномасштабного вторгнення, Олег Барна розповідав у Фейсбуці. Я, будучи інвалідом, пішов добровольцем. Військкомат 24 лютого, 25 мене ж відправили військову частину 44-ту бригаду. Чому я це зробив? Тому що вважаю, що не молоді, неодружені студенти повинні боронити країну. Їм, молодим одруженим, потрібно одружуватися, створити сім'ї, ростити дітей, продовжувати рід нашої нації і відбудовувати державу. Військовослужбовець публікував у соцмережах відео зі служби. Знаходжуся в лікарні одного із містечок Донецької області. Сюди прийшов русський мір. Русський мір, який принесла нам російська армія, а перед цим несла російська мова, російська культура і російська церква. Про Олега Барну згадує його колега Мар'яна Юрик. Ми до кінця не вірили, що це правда, тому що Олег Степанович – це людина, яких вже не буде. От він був такий один, я більше таких не знаю. І мені дуже шкода, що Україна втрачає таких людей. Це... Він виховав прекрасних двох чудових синів. Він дійсно син України, патріот, дуже любив свою сім'ю, дуже любив країну і дуже любив рідну землю. Це така ненаграна патріотичність. І щодо спогадів про нього, він, незважаючи на те, що для когось він був такий різкий, можливо, жорсткий, він насправді дуже добрий, дуже щирий, дуже відкритий і відвертий. Ми дуже багато разом провели часу в дорозі з Києва або в Київ, коли він був народним депутатом. І завжди в нас така була традиція. Ми зупинялися біля заправки, зразу біля Києва. Він заходив в магазин і купляв багато морозива. Він дуже любив морозиво. Україну захищає також його брат Степан Барна.